Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Також радий вас бачити. Пане Володимире, розповідайте, будь ласка, якою є нині ситуація у місті Бахмут, на його околицях, і як особисто для вас минула ця ніч? Ну, власне, наш підрозділ виконує задачі значно північніше, на східному бахмутському напрямку. В самому місті мені достеменно невідома ситуація. Я знаю, що напружена ситуація, як по всьому східному напрямку, адже ворог використовує всі наявні у нього засоби вже протягом тривалого часу. І ситуація не полишає там навіть надії на те, що буде найближчим часом більш-менш спокійно, адже, ну ж таки, боротьба, війну, тобто боєзіткнення цілодобові, артилерійські дуелі цілодобові, вже там роками, на жаль, роками, і, зокрема, на напрямку, от цьому східному напрямку Бахмут, там Сєвєродонецьк, от спустилося там в сторону Лимана, в сторону від Кремінної, Майорськ, Авдіївка, оце все горить і, на жаль, палає, і ворог продовжує там мати перевагу в боєприпасах, в кількості стволів, і вони намагаються використати цю перевагу, і так як навчилися використовувати там ще в часів боїв під Києвом, в Ірпіні, там потім в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, Лисичанську, тобто гатити, розстрілювати всі там мирні міста, посадки, населені пункти, поля. І ворог думає, що це приносить якийсь йому успіх, і насправді ворог тільки руйнує колись мирні міста. Так, Володимире, от ви назвали велику кількість, насправді, населених пунктів, як ви кажете, які горять від ворожих обстрілів, від ворожої артилерії. І справді, за останній період бачимо, що дуже активізувалася лінія фронту одразу на кількох напрямках, насправді. Важкі бої йдуть як там Куп'янсько-Лиманський напрямок, так і Бахмут, так і Авдіївка, Мар'їнка, Запоріжжя. І про це з'явилося набагато більше інформації. Чи може бути це пов'язане з тим, зокрема, що ворог постійно перекидує резерви і десь от з території не з однієї ділянки на іншу перекидує свої підрозділи, а підтягує нові підрозділи з території безпосередньо Російської Федерації? Тому що ті повідомлення, які з'являються, це просто безперебійний процес. Ну, хотів би, по-перше, зосередити вашу увагу на тому, що така ситуація там не останній там тиждень, два, три чи місяць. Ця ситуація останній там рік, якщо не більше, тому що ворог так чи інакше, єдине, що там можливо там темп, можливо там частота, але так чи інакше по всьому цьому східному напрямку концентрує удари, пробує прорвати нашу лінію оборони, сил оборони, пробує там десь завдати якихось там втрат нам, пробує там іще щось зробити, якийсь мати успіх, сподівається на шанс для себе щось там, знову ж таки, щось отримати, щось там просунутися. Всі ці спроби в більшості випадків пресікаються, ворог терпить поразку, його техніка знищується, все інше. Але ми так само маємо розуміти, що ворога ресурсів на резерві майже безмежні, тому що вся Радянська імперія кліпала ту бронетехніку, ті снаряди, ті стволи, закінчуючи фактично з кінця Другої світової війни. Більше того, що орки воюють в тому числі і мінометами, і снарядами, і деякими видами озброєння, які були ще зроблені навіть до Другої світової війни. Тобто казати про те, що орки підтягують постійні резерви, це так, і в них є звідки, на жаль. У них є купа оцих от ваннік, яких вони просто силою привозять, там на якихось полігонах чомусь там навчають. Кажуть, що там немає мобілізації, там вона йде повним ходом, тобто просто забирають, просто ніхто не чує, там всі бояться, це диктаторська держава, от в тому уособленні, як це було в Радянському Союзі, коли навіть ніхто не знав, що відбувається, просто сотнями, тисячами грузили цих мобіків і відправляли там ту чи іншу ситуацію, наприклад. Ті самі ядерні випробування, коли в якості манекенів використовували живих солдат, і про це ніхто не знав до часів, поки ці архіви не були відкриті. І такі, ну, насправді, дійсно, хотів би підтвердити ваші слова, тому що
резерви. Ну, тобто, ми бачимо, як знищують, як горять російські танки, як горять склади з боєприпасом, як знищуються їхні гармати, як десятками щодня кладемо цих орків, а вони не закінчуються, на жаль, не закінчуються. Тому темп того, що ми маємо робити, і кількість того, що ми знищуємо, має бути ще більше для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу і пришвидшувати звільнення всіх наших територій. Пане Володимире, тут дійсно йдеться про безмежжя ресурсів, як серед особового складу, так і серед техніки окупантів. Навіть ваш побратим, боєць батальйону «Свобода» Ярослав Лисенко розповідав, що, наприклад, коли окупанти втрачають 3-4-5 танки, то їм обіцяють за тиждень поставити 14-15 танків просто так. І це починаючи від 60-х років, Т-55, Т-53, хоч і старі танки, але вони стріляють і вбивають, ми це прекрасно розуміємо. Пане Володимире, додатково про наші спроможності, своєю чергою керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко впевнений, що наступ на Бахмут міг бути стрімкішим, якби Сили оборони мали достатньо артилерії та інших засобів. Чи можемо ми говорити в загальному, якщо можемо, чого нам дійсно не вистачає першочергово в пріоритеті, тому що дійсно артилерія працює з боку окупантів 24/7, і боєприпаси теж, кількість їх безмежжя, те про що ми говорили. Ми маємо в першу чергу зосереджувати увагу зараз, за нами поки лідерство, але ключове слово поки, на технологіях. Технології, в тому числі в повітрі, безпілотники, ті самі літальні апарати, ті самі дрони, мавіки, ті самі засоби розвідки, арт-розвідки, аеророзвідки, ті самі, ну, артилерійські радари. Там я вже не хочу зосереджувати увагу конкретніше, я просто хочу сказати, що сучасна війна – це війна, в першу чергу, навіть не стільки кількості, скільки технології. Тому що технологія доволі часто просто ламає хід війни, ламає там долю одного бою, долю сутички, долю там напрямку, і що в перспективі може поламати хід, змінити хід війни. І тут, в першу чергу, нам треба далі прориви в технологіях, щоб наші західні партнери ще більш новітню зброю давали нам, яка буде перемагати оцей старий металобрухт, але який, на жаль, в безмежній кількості стріляє, які є у них, на жаль, в безмежній кількості, у них є безмежна кількість речей, ну, там, засобів, щоб підвозити ці снаряди. Ну, ніякого, на жаль, снарядного голоду у ворога немає, принаймні те, що можемо констатувати, то, ну, вони себе ні в чому не обмежують. І в цих умовах дійсно так не вистачає артилерії, але набагато краще, коли ця артилерія буде більш далекобійна, більш точна, більш там забезпечена снарядами, щоб в першу чергу в одні ворота там з декількох пострілів виносити ворожу артилерію і потім далі працювати вже по ворожим цілям. Тобто, ну, ми не маємо змагатися з ворогом в його дурості, просто знищувати все заради того, щоб знищувати, для того, щоб гатити, для того, щоб, як це сказати, для того, щоб просто рівняти, от хаотично розстрілювати мирні міста, там те села, посадки, все інше. Кожен наш постріл нашої артилерії має бути в ціль, має бути вражений ворог. І тут, ну, доволі великим суттєвою підтримкою є от, власне, надані касетні боєприпаси, ті самі скелібури, ті самі хаймерси. Тобто вони певним чином змінюють, певним чином дуже суттєво допомагають. Але треба от, власне, таких речей, перше, ще більше, а по-друге, технологічних проривок, новинок, ну, скажімо так, ще і ще більше.